Шановні друзі, я виступав на цьому Майдані в 91-му році. І тут стояло 100 тисяч осіб, зібраних з усієї Слобожанщини. Говорили про те, як нам бути. З ким іти? З Росією чи без неї? Пройшло 20 років, питання теж, з ким нам іти і куди йти. Я знаю одне, що нам треба йти з Україною. Це єдине, що я вияснив за ці 20 років. Ягня зорі, у сповідочку ночі, Господь з ножем, чи я не закричу? Дивлюсь йому, я раду очі в очі, дивуюсь, вірю, і домовчу. Собором небо, стану на коліна, долонями в долівку випрусь, ягня зорі. За тебе, Україну, Господнього ножа не побоюсь. Слава Україні!